Урок 12. Натхненні пророки. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. До Євреїв 1.1.2. Для членів Божої Церкви, тих, котрі живуть на землі у цей час, охоронців його виноградника, мають особливе значення Господні поради й застереження, дані через пророків, які відкривають його наміри стосовно вічної участі людства. У пророчих писаннях чітко показана Божа любов до людей, котрі згрішили, і його план для їхнього спасіння. «Моє життя сьогодні», сторінка 40-ва. Розділ 1. Спілкування з людством. Запитання А. Яким чином Бог спілкувався з людством після гріхопадіння? Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. До Євреїв 1.1.2. До того, як у світі з'явився гріх, Адам вільно спілкувався зі своїм Творцем. Але з тих пір, як людина відокремилася від Бога через правопорушення, людство втратило цю високу перевагу. Проте завдяки плану викуплення був відкритий шлях, котрий досі надає жителям землі можливість відновити зв'язок з небом. Велика боротьба, сторінка 5. Запитання Б. Як Бог особисто спілкувався з людством? Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелом, був проповіданий між народами, в нього повірили у світі, він вознісся в славі. 1 до Тимофію 3,16. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. До Колосян 2,9. З часу гріхопадіння Адама людство втратило можливість безпосереднього спілкування з Богом, а тому спілкування між небесами і землею здійснювалося через Христа. Тепер же сам Отець сказав, що Ісус прийшов в подобі гріховного тіла. Якщо досі Бог спілкувався з людьми через Христа, то тепер Він спілкуватиметься з ними у Христі. Бажання віків, сторінка 116. Запитання В. Що було необхідним після того, як Ісус повернувся до Отця? Якою була Його мета? Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Від Івана 14 розділ 6 та 26 вірші. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то він засвідчить про мене. Від Івана 15:26. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Від Івана 16 розділ 7 та з 12 по 14 вірші. Але це те, що провістив пророк Іоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від Духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. Дії, 2 розділ, з 16 по 18 вірші. Розділ 2. Дар пророцтва. Запитання А. Наскільки важливими є всі духовні дари до повернення Христа? Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням.
Оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. 1 до Коринтян, 1 розділ з 4 по 8 вірші. Запитання Б. Що визначає останню Божу церкву та її дар свідчення Ісуса? Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Об'явлення 12.17. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому, та він каже мені: «Гляди, не роби цього, я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса. Богові вклонися, а свідчення Ісуса – це дух пророцтва». Об'явлення 19.10. Адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить як злодій уночі. Бо коли говоритимуть «мир і безпека», тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій, бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго держіться. 1 до Солунян, 5 розділ, з 2 по 5 та з 19 по 21 вірші. Наближається важкий та небезпечний час. Усі, хто мають пізнання істини, повинні прокинутися і цілковито підкорити себе Богові – тіло, душу і дух. Ворог чатує на нас. Ми повинні пильнувати, не можна дозволити йому застати нас зненацька. Ми повинні зодягнутися у всю Божу зброю. Ми повинні дотримуватися вказівок, які отримані через дух пророцтва. Ми повинні любити істину для теперішнього часу і коритися їй. Це вбереже нас від прийняття небезпечних оман. Бог звертається до нас через своє слово. Він звертається до нас через свідоцтва для церкви і через книги, які допомагають нам чітко зрозуміти, у чому полягає наш обов'язок у теперішній час і яку позицію нам слід займати. Ми повинні звертати найсерйознішу увагу на дані нам застереження та вивчати їх. Якщо ми зневажливо поставимося до них, що ми зможемо сказати на своє виправдання? Служителі Євангелії, сторінка 308. Запитання В. Замість того, щоб ходити до псевдомудреців, куди нам слід звертатися? Зав'яжи це свідчення, запечатай як закон при моїх учнях. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте: хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають у мертвих про живих? Ісаї, 8 розділ, 16 та 19 вірші. У Божому провидінні розкриваються пастки та хитрощі лукавого. Стає зрозуміло, наскільки є важливо вдосконалювати християнський характер і якими засобами можна досягти цієї мети. Таким чином, Бог показує, що необхідно зробити, щоб отримати його благословення. Багато людей схильні піднімати бунт і обурюватися, якщо хтось ганьбить їхні улюблені гріхи. Дух нинішнього покоління можна описати наступними словами: «Говоріть нам приємне». Але дух пророцтва говорить лише істину. Беззаконня множиться, і любов багатьох людей, котрі називають себе послідовниками Христа, холоне. Вони заплющують очі на безбожність власних сердець і не усвідомлюють свого нікчемного та безпорадного стану. Бог зі своєї милості піднімає завісу і показує їм, що за всім, що відбувається, невпинно спостерігає всевидяще око, якому відома їхня таємна провина і мотиви всіх їхніх учинків. Свідоцтва для церкви, том 4, сторінка 13. У своєму провидінні Господь вважав за необхідне навчити і застерігати свій народ різними способами. Він відкривав свою волю у прямих повеліннях, у святих писаннях, у дусі пророцтва. У давнину Бог спілкувався з людьми через уста пророків і апостолів. Нині Він говорить до них через свідчення свого Духа.
Сьогодні, як ніколи раніше, Бог наставляє свій народ, відкриваючи йому свою волю і дорогу, якою він має йти. Моє життя сьогодні, сторінка 40. Розділ 3. Випробувані Святим Письмом. Запитання А. Що є основним критерієм перевірки справжнього пророка? Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Ісаї 8:20. Свідчення не повинні применшувати Боже Слово. Вони повинні підносити його і привертати розум людей до нього. Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 665. Запитання Б. Що ми повинні робити, якщо доведено, що це псевдопророк? Якщо серед вас з'явиться пророк чи сновидець і здійснить перед вами якусь ознаку чи чудо, і та ознака чи чудо, про яке він говорив, вам здійсниться, але при цьому він скаже: «Ходімо і будемо служити іншим богам, яких ви не знаєте», то не слухайте слів того пророка або того сновидця, бо це Господь, Бог ваш, випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа вашого Бога усім вашим серцем і всією вашою душею. За Господом вашим Богом йдіть у слід, його шануйте, його заповідей дотримуйтесь, його голосу слухайте, йому служіть і його тримайтеся. А той пророк чи той сновидець повинен померти, оскільки він підмовляв до відступництва від Господа, вашого Бога, який вивів вас з єгипетського краю і визволив вас із краю неволі. Він хотів звести вас з дороги, якою Господь, ваш Бог, заповів вам ходити. Так викорениш зло спосеред себе. Второзаконня, 13 розділ, з 1 по 5 вірші. Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували. Уникайте їх. До Римлян 16:17. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. 2 Івана 9:11. Бог доручив нам сповіщати звістку для свого народу. Протягом 30 років ми приймаємо Божі слова та передаємо їх його народові. Ми тремтіли, думаючи про те, яка велика відповідальність на нас покладена, і прийняли її з багатьма молитвами та роздумами. Ми стоїмо як Божі посланці і від імені Христа благаємо людей примиритися з Богом. Ми попереджаємо про небезпеку, коли Бог показує нам, чим ризикують Божі діти. Ця робота покладена на нас Богом. Який же стан тих людей, котрі відмовляються чути слова, які Бог їм послав, тільки тому, що ці слова зазіхають на їхні егоїстичні інтереси або викривають їхні пороки? Бог або навчає свою церкву, викриваючи недоліки і зміцнюючи віру її членів, або не робить цього. Ця робота або від Бога, або ні. У Бога немає нічого спільного з сатаною. Моя робота протягом останніх 30 років несе на собі або печатку Бога, або знак ворога. У цій справі не може бути чогось середнього. Свідоцтво або плід Бога, або плід підступів диявола. Свідоцтво для церкви, том 4, сторінка 230. Сьогодні князь зла зосереджує всі свої зусилля для заключної битви з Христом і його послідовниками. Останній великий обман незабаром постане перед нами. Антихрист творитиме чудеса перед нашими очима. Підробка істини буде настільки правдоподібною, що тільки за допомогою Святого Письма можна буде відрізнити істину від омани. Його свідченнями треба перевіряти кожне твердження і кожне чудо. Велика боротьба, сторінка 593. Запитання В. Як перевіряються нові пророки та чому? Адже духи пророків коряться пророкам. 1 до Коринтян 14:32. Як я вам сказав, мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Від Івана 10:27.
Дехто, стверджуючи про свою відданість Божому Слову, живуть абсолютно протилежним до його вчення життям. І тому, щоб ніхто і ні в чому не мав виправдання, Бог послав певні чіткі свідчення, які знову повертають їх до того слова, принципів якого вони не дотримуються. Свідоцтва для церкви, том 5, сторінка 663. Свідоцтва – це не додаткове світло. Однак Бог через свідоцтва спростив великі істини вже дані в Його Слові і особливим чином, вибраним ним, представив їх народові, щоб пробудити його донести до свідомості, щоб ніхто не залишився без світла. Свідоцтва для церкви, том 5, сторінка 665. Розділ 4. Царство всередині. Запитання А. Чому важливо саме зараз вірити в Христа як особистого Спасителя в нашому житті, а не як в історичну особу? Поясніть. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилися у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. 1 Івана, 4 розділ, з 1 по 3 вірші. Щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, а ви укорінені і засновані на любові. До Ефесян 3:17. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками, тобто Христос у вас – надія слави. До Колосян 1:27. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви – галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Від Івана 15 розділ, 4 та 5 вірші. Одного разу, коли Христос навчав, як і завжди навколо нього, крім його учнів, зібралися ще й інші люди. Він говорив учням про події, учасниками яких вони незабаром мали стати. Вони повинні були проголошувати іншим народам доручені їм Христом істини, що неминуче призведе до конфлікту з правителями цього світу. За його ім'я їх віддаватимуть до судів та поведуть до володарів і царів. Він запевнив їх у мудрості, якій ніхто не зможе протистояти. Його слова здатні пробуджувати серця тисяч людей і бентежити лукавих ворогів, свідчили про силу Духа, який пробував у ньому і котрого він обіцяв дати своїм послідовникам. Наочні уроки Христа, сторінка 252. Ознакою перебування Духа в серці є прояв небесної любові. Через посвячених людей божественна повнота буде зливатися і поширюватися на інших. Наочні уроки Христа, сторінка 419. Одна фраза зі Святого Письма значно вагоміша, ніж 10 тисяч людських ідей чи аргументів. Люди, котрі відмовляються йти Божою дорогою, врешті-решт почують вирок «Відійдіть від мене». З іншого боку, коли ми неухильно йдемо Божою дорогою, Ісус Христос керує нашим розумом і сповнює наші уста впевненістю. Ми можемо бути сильними у Господі та у величі Його могутності. Приймаючи Христа, ми наділяємося силою, бо Спаситель, котрий перебуває в нас, дарує нам свою силу. Істина тепер для нас усе та в усьому. Жодні факти несправедливості не виявляються у нашому житті. Ми готові в потрібний час говорити слова істини всім, хто ще не знає про неї. Присутність Христа в серці – це життєдайна сила, яка зміцнює усе єство людини. Свідоцтво для церкви, том 7, сторінка 71. Запитання Б. Як Мойсей усвідомив потребу особистої присутності Христа? А тепер прохаю, коли я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то благаю, відкрий мені свої дороги, щоб я був переконаний, що дійсно знайшов милість в очах твоїх.
Май на увазі, що ці люди є твоїм народом. Господь відповів: «Я сам піду з тобою і дам тобі відпочинок». Мойсей же сказав йому: «Якщо ти сам не підеш, то й не виводь нас звідси. Як же інакше стане відомо, що я і твій народ дійсно знайшли милість перед тобою, якщо не тим, що ти справді йтимеш разом з нами? Саме цим я і твій народ будемо відрізнятися від усякого іншого народу, який є на поверхні землі». Вихід, 33 розділ, з 13 по 16 вірші. Мойсей мав глибоку свідомість особистої присутності Бога. Він не тільки бачив крізь прийдешні віки Христа, котрий прийшов у тілі, але бачив його як того, хто супроводжує ізраїльський народ у всіх його мандрівках. Бог був для нього реальною особою. Він завжди був присутній у його думках. Коли його неправильно розуміли, коли він віч-навіч стикався з небезпекою, коли наражався на образи заради Христа, він усе покірно зносив. Мойсей вірив у Бога як у того, в кому він відчував постійну потребу і хто міг допомогти йому. Бог був для нього допомогою. Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 651. Розділ 5. Пряме свідчення. Запитання А. Якою є Божа думка про світськість? Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. 1 Івана 4.5. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Якова 4.4. Світ не потрібно вносити у церкву, щоб він уклав з нею шлюбний союз, утворюючи узи єдності. Таким чином, розтління опанує церквою у повному розумінні цього слова. Свідоцтво для проповідників, сторінка 265. Може виникнути запитання, чи потрібно нам у такому разі відмовитися від будь-якого поєднання зі світом? Боже Слово повинно бути нашим провідником. Будь-який зв'язок з безбожниками і скептиками, який би ототожнював нас з ними, заборонений словом. Ми зобов'язані вийти з їхнього середовища та відокремитися. Жодним чином ми не повинні пов'язувати себе з ними у їхніх планах роботи. Однак нам не слід жити усамітненим життям. Ми повинні робити добро, наскільки це можливо для людей, поглинених земними інтересами. Служителі Євангелії, сторінка 394. Запитання Б. Чому єдність зі світом є неможливою? Та яка мета пророка щодо цього? Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного в праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліяром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми – храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому відійдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь, Вседержитель. 2 до Коринтян, 6 розділ, з 14 по 18 тексти. Вони мають навчати мій народ розпізнавати, що святе, а що звичайне, і пояснювати, що нечисте, а що чисте. Єзекіля 44:23. Слід поставити запитання, чи виконують ті, хто називають себе послідовниками Христа, умови, на яких дається благословення? Чи відокремилися вони духом та способом життя від світу? Як важко виходити зі світу та звільнятися від світських традицій та звичок. Однак пильнуймо, щоб сатана не спокусив і не обдурив нас хибними уявленнями, адже це стосується вічності. Насамперед, наша увага повинна бути звернена на Божі вимоги. Кожна дитина грішного Адама повинна стати слухняною всім вимогам Бога через силу благодаті Христа, яка змінює. Багато хто заплющує очі на ясне й чітке вчення Його слова, тому що на їхньому шляху стоїть хрест. Якщо вони звеличать Його, світ дивитиметься на них, як на дивних людей.
Саме тому вони вагаються, сумніваються та шукають щось таке, за допомогою чого вони зможуть ухилитися від Христа. Сатана завжди тут як тут. Він наводить нібито переконливі докази на користь непокори Божому Слову, і люди перебувають у смертельно небезпечній омані. Ревюенд Геральд, 25 серпня 1885 року. Запитання для повторення. Запитання перше. Чому спілкування є настільки важливим у житті віруючої людини? Запитання друге. Якою є мета духа пророцтва? Запитання третє. Яким чином ми випробовуємо пророків і що ми повинні робити в результаті цієї перевірки? Запитання четверте. Як Христос, котрий в нас перебуває, впливає на наш християнський досвід? Запитання п'яте. Як справжні Божі пророки навчають його народ відокремитися від світу? Нехай Господь навчить кожного з нас змиренню та дасть нам бажання прислухатися та виконувати поради, які дані нам через дух пророцтва. Амінь.